Зефір 2021. На Дніпропетровщині фінішував обласний фестиваль дитячих талантів. Фіналістів та переможців привітали в облдержадміністрації. Загалом нагороду отримали 42 лауреати. Вони презентували власні номери на гала-концерті. Побувала на ньому і наша Галина Ізмайлова. Діана Кім з Апостолового. Їй 15 років, 10 з них танцює. Вона – переможниця фестивалю «Зефір 2021» у хореографії. Журі підкорила соло – танцем, який ставила самотужки. Він називається «I feel like I'm drawing». Я чувствую, що я тону. Но в этом танце я пыталась передать, что можно идти дальше, даже когда ты уже у тебя упадок сил и ты уже не можешь просто идти куда-то, но ты можешь все равно подняться, встать с колен и развиваться. А Оксана Пасько вийшла у фінал завдяки співам. Вона вихованка Верхньодніпровського ансамблю народної пісні. Тримай мене міцно. Коли є така можливість десь показувати свою роботу, роботу дітей, які за невеликі там роки, да, вони мають такі високі досягнення. Тетяна Шершова привезла більше 20 своїх вихованок із Кривого Рогу. На гала-концерті влаштували показ мод. Діти самі компонують, дизайнерами виступають, шиють костюми і самі демонструють. Ми пройшли перші два тури, вийшли в фінал і привезли, якщо це Дніпропетровщина, наша батьківщина мала, ми привезли колекцію барви Петриківки. Це костюм Калини, ми пара, на голові Машка, юбка, вишита в Калині. У фестивалі брали участь діти від 5 до 16 років з усієї Дніпропетровщини. Змагалися у 4 номінаціях – хореографії, вокалі, інструментальному та оригінальному жанрах. «Зефір» – це надзвичайний дитячий фестиваль, до якого залучається вже третій рік поспіль більше 20 тисяч дітей. У цьому році коронавірус, на жаль, нам завадив можливості зустрічатися уживо. Ми проводили конкурс в онлайні. Загалом переможцями визнали 14 колективів та солістів «Зефіру 2021». Вони отримали солодощі та корисні подарунки, грошові сертифікати і техніку. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».